Дар'я Коляда серед тих, хто надав перевагу коронаваку. Довго не обирала. Дівчина розповідає, поки ти чекаєш на обрану вакцину, просто через те, що, на твою думку, вона краща, ти ризикуєш. За час очікування ти можеш захворіти коронавірусом, і імунізація може не знадобитись. Ми вирішили, що будь-яка зроблена вакцина краще, ніж якась очікувана Pfizer, Moderna, будь-яка інша. І вирішили щеплюватися просто тоді, коли була можливість щеплюватися. То ми прийшли, зробили коронавак. Відповідно, друга доза також буде коронавак. Дівчина хоче якнайшвидше навчити свою імунну систему швидко та ефективно реагувати на збудника. І знає, що зробити це можна за допомогою вакцинації. Адже саме щеплення дозволяє нашій імунці швидко розпізнати і боротися з інфекцією. Встигнути профілактуватися Дар'я хоче до початку третьої хвилі коронавірусу. Я вакцинаторка, я прихильниця вакцинації. Тому що якщо вакцина дозволена, якщо вона схвалена, то її можна робити. Все, мене більше нічого не цікавить. Незважаючи на те, що вакцини проти COVID-19 розроблялися дуже швидко, вони схвалені для використання Всесвітньої організації охорони здоров'я. Якщо ми говоримо про Pfizer та Moderna, це вакцини, які належать до МРНК-вакцини, а вакцина CoronaVac має іншу принцип іншого створення, і цей принцип достатньо давно відомий. Препарати відповідають суворим стандартам безпеки та ефективності, кажуть спеціалісти. На сьогодні ми користуємося кількома видами вакцин. Це вакцини векторні, які містять аденовірусний вектор. І цей аденовірусний вектор несе генетичний матеріал вірусу. Він несе інформацію про шипуватий білок коронавірусу, до якого в нас в організмі потім виробляються антитіла. Є також вакцини, які містять РНК, молекулу РНК. І, власне, з цими вакцинами в організм вводиться ця молекула РНК, на матриці якої у нас синтезується білок в наших клітинах, шипуватий білок вірусу, і потім також утворюються антитіла. Імунолог наголошує на важливості вакцинації та попереджає, що саме щеплення може попередити важкі форми коронавірусу. При вакцинації в організмі утворюються антитіла і формується відповідь тієї клітинної ланки імунної системи, яка захищає нас від вірусу, з яким ми можемо зустрітися. Вакцинація нас захищає від важких форм інфекції, захищає від смертельних форм інфекції. Тобто, насправді, вакциновані люди інколи можуть захворіти, дуже рідко. Але якщо вони хворіють, то вони хворіють на легкі форми. Тож 62-річна Тетяна Валентинівна без вагань пішла на імунізацію і вже сьогодні отримує другу дозу коронаваку. Навіть не помітила, що мене вкололи. Все було нормально. Навіть ні рука, ні укол, де кололи, нічого не боліло. Зважаючи на те, що вірус SARS-CoV-2 мутує і стає все більш агресивним, вчені зі Всесвітньої організації охорони здоров'я наголошують, отримати свою дозу вакцини варто і людям, які вже перехворіли на коронавірусну інфекцію. The good thing is that... Добре, що імунна система здатна впізнавати знайомий антиген і знайомий білок. Якщо вже перенесли інфекцію і тепер отримаєте вакцину, то вона діє як стимулятор і посилює імунітет. Як на рівні антитіл, так і на рівні Т-клітин. І ви можете бути впевнені в тому, що у вас сформувався сильніший і тривалий імунітет. Зрозуміло, що тривалість збереження імунітету ще вивчається дослідниками. Сьогодні ми не можемо стверджувати навпаки. Але на даному етапі з упевненістю рекомендуємо вам вакцинуватися, незалежно від того, перехворіли ви чи ні. Тож, варто вакцинуватися. І не так важливо, яким саме препаратом, наголошують фахівці. Всі наявні в Україні препарати ефективні і рекомендовані до використання. Лише вакцинація може зупинити пандемію. Зробити щеплення від коронавірусу можна в центрі вакцинації, що працює на базі Міжнародного виставкового центру, а також у всіх пунктах, що розгорнуті на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги у всіх районах столиці.